На козацькому колі, що на Хортиці, виставка військової техніки. Ці машини належать частинам 3029 та 3033 Національної гвардії України. Поруч з транспортом співає музичний гурт, і навіть пісні тут особливі, патріотичні. А в нас море, синє море, а в нас поле, жовте поле, а в нас люди, щирі люди, ми одна сім'я. А на оглядовому майданчику виступають колективи дорослих та дітей. Не обійшлося на заході і без козацьких забав. Родзинкою стало традиційне змагання «Лава на лаву». Особливими гостями стали діти. Саме на цю категорію розраховані такі заходи. Організатори впевнені, що показові виступи спасівців разом з виставкою військової техніки та національними піснями – це один з найдієвіших способів патріотичного виховання молоді. Військові кажуть, це не просто навчання, а насамперед – це обмін досвідом. Успіх буде не за грами. Я думаю, що всі заступники командирів полків, бригад Національної гвардії піднесуть цей досвід в свої куточки, починаючи від Слав'янська і до Львова, і з півдня на північ. Окрім питань патріотичного виховання, під час зборів військові обговорили й інші важливі теми. Зокрема, службову етику, морально-психологічне забезпечення та дозвілля. Мар'яна Серепій, Сергій Регида, телеканал «Зет».